Зараз ми знаходимося на кінцевій зупинці першого трамваю. Це диспетчерський пункт, де розгорнутий пункт незламності. Цей пункт незламності призначений для розміщення, для тимчасового розміщення людей в разі сталого порушення системи життєзабезпечення. Він розгорнутий і обладнаний згідно вимог постанови Кабінету міністра номер 1401 від 17 грудня 2022 року. Крім того, КПО МЕД розгорнуло всього 5 пунктів незламності, які розташовані за адресами вулиця Балковська 1/1, це кінцева зупинка 20-го трамваю на диспетчерському пункті, вулиця Химична 2/1, це кінцева зупинка 8-го тролейбусу, та вулиця Степова 6/1, це кінцева зупинка 3-го тролейбусу. П'ятий пункт незламності розгорнутий за адресою вулиця Корольова 16, це гуртожиток КПО МЕД. Дані пункти незламності готові до роботи. Здесь маються всі необхідні речі, які визначив постанова Кабміна, в тому числі уголок для розміщення дітей. Всі пункти незламності розраховані для розміщення до 40 людей. Здесь є чергова. Є здесь черговий, який розміщується на цьому пункту незламності. Крім того, цей диспетчерський пункт працює цілодобово. У разі повного блекауту можлива робота в цілодобовому режимі.